Дрібнота, безпринципність. Ведмідь очолив ліс, ходив як генерал. «Нехай живе ведмідь!» – вигукував шакал. Ведмідь поліз по мед, зірвався із сосни, і дохлого його зарили без труни. Зайняв посаду вовк, яку звільнив ведмідь. Шакал кричав: «Хай вовк живе 500 століть!» А вовк вівцю украв, від чобанів не втік. Підстрелили його, загнали вила в бік. До лісу ледь доліз, та й одубів від ран. І став у лісі тім начальником кабан. Тепер уже шакал співає, завива: «Да здрастує кабан, премудра голова!» І цим у кабана пошани заслужив, ведмедя пережив і вовка пережив. Тому сюди мораль таку додати слід: вигукуй, хай живе, і проживеш 100 літ. Адміністрування. В гаю почався громовий аврал, коли там став начальником шакал. Шакал схопив бика за роги зразу, спускав щодня по грізному наказу. Забороняв рости дубам, забороняв рости грибам, забороняв рости суницям, забороняв співати птицям. Як день новий, так і новий наказ. А час ішов, минув чималий час, у тому лісі знов ростуть дуби, у тому лісі знов ростуть гриби, у тому лісі родять знов суниці, у тому лісі знов співають птиці, а про шакала, грізного шакала, давно і згадка у гаю пропала. Хто зна життя у того резюме, у голові народиться саме. Цькування. Написав один зайчисько байку про шакала. Незабаром у зайчиська в хатці стеля впала, і в хати неборака відморозив ноги, бо, не маючи притулку, спав біля дороги. Після того гнали зайця по льоду собаки та й загнали в ополонку, де зимують раки. І гукнули на осиці 2 старі ворони: «Буде знати, як писати басні й фалитони!» Посмішки. Мимо зайця йшов шакал, заєць посміхнувся. Набурмошений шакал грубо відвернувся. А побачив той шакал, що біжить вовчисько, рот усмішкою розтяг, поклонився низько. Не дивуйтесь, є такі всюди оптимісти, що всміхаються лиш тим, хто їх може з'їсти. Шельмування. Коли шакала безталанного угору винесла судьба, була у нього препоганого на вовка сірого злоба. І він сказав зайчиську косому: «Зубами вовка не з'їмо, але скаженим оголосимо, оплюємо і зацькуємо, кругом обгавкаєм, обсвищимо, живцем його морально знищимо». Читач, напевне, з недовірою тут головою покива: чого-чого, а поміж звірами, мовляв, такого не бува. Ми сперечатися не станемо, а просто скажемо в кінці: в суспільстві нашому гуманному шакаловидні є людці, що розправляються з невгодними чутками й брехнями гедотними. Шпана.
Жив тхоряка в лісі, миршавий і бідний, вкритий реп'яхами, страшно жалюгідний. Та неждано якось підлістю обманом став у тому лісі старшим отаманом. Щоби мати вигляд пана на всю губу, він бобрів понищив, має добру шубу, облупив зайчиська, має рукавиці, жіноці на шубу шкуру зняв з лисиці. Так від понеділка і аж до суботи в лісі шерсть летіла з бідної звіроти. Та чи в лісі тільки, так буває всюди, де якась смердючка вискочить у люди. Вилізе в пани, просто зі шпани. Прославляння. Тхоряка п'яний написав вірша про те, що вовк – правдива душа. І всі, мовляв, безмежно горді й раді, що він панує в лісовій громаді. Бо під його началом темний ліс усі ліси димучі переріс. І став веселим, і надивосвітлим, і радісним, і соняшно розквітлим. Вовк дав тхору 100 дохлих пташенят і об'явив, що він лауреат. Привіт йому пославши полум'яний, бодай він здох, отой тхоряка п'яний. Зловтішність. Блоха, залізши левові на спину, кусалася і стрибала без упину. Лев чухався, а тхір в кущах сидів, дивився збоку і тішився радів, та примовляв: «От має лев мороку, от здорово, приємно глянуть збоку». В житті буває так, що десь якийсь слабак, зачуханий і темний, і нікчемний, побачивши на сильному блоху, злорадствує. Мораль коротка: тьху! Ненажера. «Де тобі найкраще жити, вовк?» – тхора питає. «Чи в горах, чи на полі, чи в зеленім гаї?» Той признався: «Гаї, гори, то місця все гарні. Та найкраще поселятись поблизу пташарні». Так міркує, митикує і лиха личина. «Де набити пельку легше, там і батьківщина». Горбатий тхір. Ломакою тхореві колись горба набили за те, що крав курчаток. І правильно зробили. Тхоряка той нещасний навчився кукурікать, щоб із дворів селянських курей у поле кликать. Виспівав як півень, а часом краще навіть. Біжать до нього кури, а він хапає й давить. Повипиває мозки і дає тихенько тягу, сказавши мертвим курям: «Спасибі за увагу». А потім ще й глузує хитрющий тхір каліка: «Не кожного, брат, слухай, хто гарно кукуріка». Підлипайло. Не таємниця ні для кого, що лев і справді грізний звір. Але безстрашно біля нього весь час вертівся хитрий тхір. Він дріботів біля печери, серед кущів і віждерев, де по обіді чи вечері відпочивав частенько лев. «Тобі, напевне, жить набридло», – озвався ворон на сосні. «Чого ти вештаєшся, бидло, біля печери день при дні? Чого весь час на задніх лапах тут ходиш, капосне звіря?» Атхір признався: «Хочу запах вібрати в себе від царя». І увібрав. Тхоряче тіло лев'ячим духом так пахтіло, що навіть лап його сліди, зачувши нюхом, всі тремтіли і розбігались хто куди. Вовки тікали і лисиці, зайці, ведмеді і куниці, і навіть дикі кабани панічно лізли в бур'яни. «Скажіть мені, будь ласка, прямо, чи не бува такого з вами, що зустрічаєте тхорів, а боїтеся, як царів?» Задуха. Коли загинув лев, осиротив громаду,
поставили тхора на левову посаду. Тхір на посаді сів, усіх курей поїв, добрався до качок, але кругом мовчок. Якщо ж протестувати, хто-небудь замахнеться, роззявить рота лиш і тут же задихнеться. Бо від тхора такий отруйний дух іде, що хто разок дихне, на місці упаде. Тепер лиш ті розгулюють здорові, хто замість критики кричать «Ура, тхорові!». Це в лісі трапилось, але і між людьми спостерігаємо щось подібне ми. Пролізе десь в начальники холера, і всім біда, пропала атмосфера. Свистунець. Жив у полі ховрашок, ледаченький, з молоду. Усього він зазнавав холоду і голоду. І давно той ховрашок став би вже покійником та навчився десь свистать солов'єм-розбійником. І почули ховрашка, і його побачили, на гектарі головним свистуном призначили. Посадили ховрашка на смачну провізію. Розкохав він черевце і кругленьку фізію. На голівоньку надів пижикову шапочку, для солідності узяв папочку під лапочку. То бувало по кутках непомітно нидіє, а тепер, як збори йдуть, лізе у президію, воссідає за столом непростою цяцею, хоч досяг того всього свистом, а не працею. Я б вам, друзі, пояснив, куди мова хилиться, та подумайте самі, мало хто помилиться. Запас. Ховрашок зерна півпуда натаскав у нору, а тепер наїсться добре, вилізе угору, забереться на горбочок, вмоститься повище і нічого не боїться, веселенько свище. А чого йому боятись при таким запасі? Це ж не гірше, ніж у когось гроші в ощадкасі. Поглиблення. У чистім полі ховрашки зібралися на збори. Ми потрудилися, пищать, ми в праці вернем гори, ми не якісь там трактори, що тягнуть борозну, ми риєм нори на лану та все у глибину. Чимало нині є писак, що з розуму чи з дуру в своїх новаціях отак поглиблюють культуру. Тому й бува, читаєш вірш чи навіть цілу збірку, і бачиш там не борозну, а ховрахову нірку. Солодкомовність. Для зоопарку це буденна справа. Кроля загнали в клітку до удава. «Ну, як діла?» – спитав удав кроля. «Ти хто такий? І родом звідкіля? Як поживають жіночки і дітки?» «Як докотився до моєї клітки? Сідай отут, травичку свіжу їж. Як щось не так, ти правду в очі ріж». Та тільки кріль не вимовив ні слова. Удавова ласкава й тиха мова вухатого розчулила до сліз, і він покірно в пащу сам поліз. Слова ласкаві часом можуть бути страшніші найлютішої отрути. Правота. В траві удав лежав, аж гульк пасеться кролик. «Здоров!» – гукнув удав. «Набрався алкоголік. Я бачу по очах, що ти вже десь потяг». «Ні», – кролик відповів. «Я скільки й живу, лише водичку п'ю та хрумкаю траву». «Ану, давай дихни!» – слухняний кріль дихнув. «Ти прав», – сказав удав, і кролика ковтнув. Коли до кролика причепиться удав, немає значення, хто прав, а хто не прав. Особистий прийом.
Ой, забралася лисиця до кроля зубата, і пропали його дітки, бідні кроленята. Співчував осел кролеві, це жахлива справа, напиши негайно скаргу на ім'я удава. Ходить чутка, що удав той лагідний на вдачу і страшенно любить вашу братію кролячу. Розшукав удава кролик, дочекавсь прийому, і від нього сіромаха не вернувсь додому. То чия ж вина у цьому? Скажете ослова? Ні, осел порадив чесно. Не збрехав ні слова. Кроляча доля. Жили собі у хазяїна кролі. Траву жували, рилися в землі. Росли собі, мовчали, поправлялись і непомітно, тихо опинялись в хазяйському смачному борщику. Навіщо склав я баєчку таку? Нехай кролячу доленько оплаче той, хто частенько їсть м'ясце кроляче. А може інша тут була мораль? Забув, на жаль. Сліпота. Кротенятко каже, мамо, став я зрячим звіром, я вже бачу. Мати рада, зараз перевірим. Подала йому маленьку ладану крихтину. Що тримаєш ти, синочку? Я тримаю глину. І зітхнула мати важко, ясно, синку, стало, що лишився ти сліпеньким, ще й носа заклало. Діло. Ідуть збори серед бору, чути на всі боки, гучно каркають ворони, стрекотять сороки, заглядав кротову нірку заєць довговухий, он сороки виступають, вилізь та послухай. Кріт із нірки виткнув носа і сказав сердито, їхнє діло говорити, наше землю рити, їхнє діло розговори, наше діло нори. А на що кротові справді мітинги та зборить?